Всім привіт! Вітаю вас на каналі Handmade майстерня Наталі. Сьогодні робимо квіточку з органзи в біло-рожевих кольорах. Нам потрібні відрізочки 2 на 8 см. Потрібно 16, рожевих 20. Фетровий диск діаметром 2,8 см.
робити і резиночка. У нас вийшла квіточка 8,5 см в діаметрі. Ось такі резиночки. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!